любятся, потом уже ж альбо раскидаются, альбо женятся, ну и все, ну что, у костеле, да тут же ж католики давали эту на заповедь это. Одна неделя читає, як ён удавец, ксьондза лізе, там такая ета. Сходы такие, я оглашаю уже, болю, ой, теперь 1,5 человека до костела идет, неколи мора было. В каждой хате было по 10 душ почти. А теперь что? Одно замок на хате висит. То уже ксьондз лезе и читає, что уже заповедь, як перша, то перша заповедь, а потом як друга, а вже за третьою, де вінчаються, от беруть шлюб. Ніколи ж машинів не було, да приїжджали на конях, да каля костюма. Великий такий дядинець, де там играли і танцевали, а вже, які в костелі були, ну, де гэты. Дуже, як удавець ён, чи яна удова, так і вже ксьондз каже сказань. О, каже, удовець, альбо як яна вже вдова, а якщо і вже під кінець говорить, прошу завідомити, може яка є справа, в кого прошу завідомити, а буває ходить, да зробить і дитя, да вже і не хоче брати. Так тоді ж уже ксьондз визиває і дає нотацію, что чему так, чему гэтак. Вот так было. А свадьбы были, это у нас не казались свадьбы. Веселье это, и оно было як, ну, что,